Після навчання – танці. В Дніпрі пройшов денс-батл для школярів. За звання змагалися колективи з 12 шкіл області. Головний приз – кубок та звання кращої команди міста. Члени журі – знані хореографи Дніпра з танцювальних шкіл «Фрідом» та «Соломоніки». Оцінювали учасників за трьома критеріями – артистичність, пластичність і вміння відчувати музику. У такий спосіб організатори хочуть не лише розважити дітей на канікулах, а й дати їм змогу показати позашкільні вміння. Мероприятие мы сегодня организовываем с такой целью, чтобы школьники отдохнули после своего учебного года, который был на протяжении целых 9 месяцев, немножко их развеять, немножко, чтобы они показали свои таланты. Команд сегодня 12 примет участие, 12 школ города будут принимать участие и бороться за звание лучшей танцевальной команды 2017 года.